Так, друзі, добрий день. Сьогодні я вам хочу показати хімчистку. Заїхав до хлопців. Вона знаходиться біля БРСМ заправочки. Ось тут БРСМ заправка. Це адреса вулиця Лесі Українки, 98. Хлопці займаються хімчисткою салонів, мийкою, пилососом салона. Також вони займаються чисткою килимів. Можуть вам зняти повністю всі сидіння, вимити вам салончик, привести його в дуже класний свіжий вигляд. Тому я вам рекомендую сюди заїжджати. Добросовісно вони відпрацьовують. Вони працюють з 8 до 8, з 8 ранку до 8 вечора. Прайс і номер телефону я зараз тут прикріплю, щоб ви подивились. Можете дзвонити, займати чергу. Вони вам все зроблять, запишуть вас. Зараз пройдемо в бокси, я вам покажу, яка у них обстановочка, які у них є предмети та застосування для мийки автомобілів. Зараз все це подивимось. БРСМ заправочка, ви заїжджаєте, ось заїзд, ось БРСМ заправка, ось направо звертаєте, ось такі два бокса, є зона для відпочинку, є кімната для того, щоб ви могли перечекати, попити каву чи ще щось, якісь там речі зложити, ось, до речі, мої речі всі, диванчики. Так. Ось такі два бокси. Тут ось хлопці також чистять салончик. Зняли сидіння. Навели ось такий марафет в машинці. Багажник сьогодні чпали, ось з салону почали. Ось повністю йде демонтаж сидінь передніх та задніх. Вичищають усе, хімчистять. Ось такі засоби для велюру, для текстиля, для шкіри, для алькантари, все є. Ось такі інструменти для демонтажу. В цьому боксі зараз миють мою машинку. Контактно-безконтактно миють. У нас четверфазна миття. Спочатку безконтактна, потім контактна. Трьохфазна мийка, ось хлопці кажуть, контактна, безконтактна. Намивають хімією, щоб у вас весь бруд відпав, потім водою під високим пресом це все буде змиватися. Я вам покажу результат до і після. Ось хлопці намивають, все щільно проходять усі частини кузова, щоб нічого не пропустити. Такі два бокси, а зліва далі йде у нас зона для сушки килимів. Ось бачите, ви можете привозити свої домашні килимки, вони їх захімчистять, почистять, зроблять пахучими, свіжими, як нові будуть. І тут вони будуть сушитися. Поки погода тепленька, вони ось так сушать їх на сонечку. Поки хлопці займаються мийкою моєї машини, я вам тут прикріплю прайс на їхні послуги, щоб ви ось тут подивилися,
контакти, чим вони займаються. Клінкар називається автомийка. Тут будуть ціни та перелік послуг, які хлопці вам можуть надати. Sound.